Доброго дня, мене звати Козловський Олексій. Я являюся студентом другого курсу Луцького педагогічного коледжу. Цього року наш колектив, вокальний гурт «Козаченьки», відправили в тур по Криму. Ми були в таких містах, як Сімферополь, Севастополь, Ялта. Давали дуже гарні концерти з своєю програмою, яку готували більш ніж півтора року. Цього року в мене дуже насичене літо вийшло. Я побачив в цьому місці дуже багато нового. Море бачу тільки другий раз в житті, але мені тут сподобалося більше, ніж минулого року. Я тут побачив дуже багато різної військової техніки, кораблів. Нам проводили екскурсію на корветі «Луцьк». Корабель, який був побудований і зібраний в Луцьку нашими волинськими майстрами. Взагалом мені дуже сподобалася наша поїздка, тому що наш колектив є дуже дружний, всі гарно одне до одного відносяться. Ми, як то кажуть, ділили все між собою, і радість, і горе. Хоча горя тут не було, одні тільки позитивні емоції. Що саме більше сподобалося? Прийом севастопольських, сімферопольських людей, які дуже з радістю нас приймали, що ми за таку далеку відстань приїхали до них, щоб показати, що про них не забули, що пам'ятають, що в різних куточках України живуть люди з різних областей. І ще раз, дуже чітко прізвище, фамілія, ну, чітко фамілія. Мене звати Козловський Олексій. Козловський Олексій, так? Да? Козловський Олексій. Все, дякую. Тато. Ну, сразу починати, чи мене звуть, чи добрий день там, чи ні? Давай. Все правильно. Ми там. Все починає. Давай. Добрий день, мене звуть Костянтин Олександрович. Я студент Луцького педагогічного коледжу. Навчаюся в 41-й музичній групі відділення музичне мистецтво. Я дуже радий виступати в такому колективі, як гурт «Козаченьки». Я є староста цього колективу. Цього року ми дуже пробилися і завітали в Кримську Республіку поставити декілька концертів до подальшого розвитку. Дуже радий побувати в таких містах, як Сімферополь, Севастополь, Ялта. Я тут вперше побувати біля Чорного моря. Що там ще сказати? Пробувши тут 10 днів, я побачив дуже багато гарних місць, дуже багато гарних краєвидів. Ну і все, що там ще можна. Ще раз, як твоя фамілія? Кузьмич Костянтин Олександрович. Кузьмич Костянтин Олександрович. Дякую. Добрий день. Я Капітула Віктор, навчаюся в Луцькому педагогічному коледжі, в відділі музичне виховання. За 4 роки Володимир Іванович був у мене як батько, виховував. До того я не співав ніде. Співаю, навчився в нього співати. І так, у мене тільки музична освіта 4 роки по акордеону. Так до того я ніде не співав. Ну, все, що я можу сказати. Більше нічого я про Володимира Івановича не можу сказати. Про поїздку. Про поїздку? Ну, це перший раз я в такій поїздці. Дуже сподобалось. Колектив подобається, мені подобається тут співати в колективі цьому. Ще раз на свою фамілію. Я. Капітула. Капітула. Звати Капітула. Віктор. Віктор. Так. Хорошо.
Від імені старости хору та усього складу гурту Козаченків хочемо подякувати Володимиру Івановичу Штихаляку за вагомий внесок в розвиток нашого колективу. Ми дуже його сильно любимо, поважаємо. Такі люди повинні бути на землі. Хочемо побажати йому довгих років життя, щоб він нас не забував, але ми його теж не забудемо ніколи. Якщо зможемо, ми ще будемо продовжувати виступати в цьому гурті. І бажаємо нашому гурту ще дуже-дуже виступити на багатьох сценах і на багатьох концертах. Пам'ятаю ще раз на своїй пам'яті. Кузьмич Костянтин Олександрович. Мене звати Михайло Трендюк. Я навчаюся в Луцькому педагогічному коледжі, закінчив перший курс. Мені дуже приємно, що я є учасником гурту «Козаченьки». Дуже вдячний нашому керівнику Штихалюку Володимиру Івановичу, що він заснував такий гурт. Він ще в мене є по диригуванню. Ми багато де виступали на концертах в Луцьку, але це перший такий, перша така поїздка, ріст такий наш кар'єрний. Що ви спитаєте? Що ще казати? Мені дуже подобається море. Я є перший раз на морі. Дуже тут гарно і мені дуже подобається. Тепер ще один раз фамілія. Трендюк Михайло Сергійович. Трендюк. Три. Трендюк. Трендюк. Молодець. Мене звати Савчик Юрій Володимирович, і я є студент Луцько-педагогічного коледжу. Я закінчив два курси, в гурті «Козаченьки» вже співаю 2 роки. Мені дуже подобається співати в чоловічому колективі, бо мені дуже подобаються українські пісні. Наш викладач Володимир Іванович дуже пише гарні обробки цих пісень. В цих пісень йдеться про козацьку славу, про їхні походи. Ми багато де виступали в Луцьку, на багато концертах, але ця поїздка дуже нас підняла на трошки вищий рівень. Ми тут набагато краще виступили, як в Луцьку. Мені дуже подобається бути учасником «Козаченьків». Я люблю цей спів, люблю методику, яку нам показував Володимир Іванович, правильного співу. Він облегшує спів, і від цього співу набагато стає легше і на горло, і для організму нашого. І за це я люблю наш колектив. І ще раз фамілія? Савчик Юрій Володимирович. Савчик? Савчик. Дякую. Поїхав, це прізвище ім'я. Я Літвін Дмитро Анатолійович, навчаюся в Луцькому педагогічному коледжі вже на 3-му курсі. З гуртом «Козаченьки» вже 3-й рік. Вже. Гурт у нас дуже дружні, стосунки також. Що з приводу поїздки, дуже сподобалось море, дуже доброзичливі та теплі прийоми були. Після концертів багато людей підходило, казали, що досить класно ми виступали. Такі люди, як Володимир Іванович, треба нашій країні побільше, бо не кожен зможе стільки витримати, стільки в таких роках таку нагрузку пережити. Хочу всім побажати всього самого найкращого. І, добре, до побачення. І скажи ще раз фамілія. Літвін Дмитро. Літвін. Літвін. Все ясно, добре, дякую. Thank you.
будущее площадь Нахимова.
Я возьму чек.
Thank you.
Thank you.
вже на світ і не вернуся, не вернуся. Ти шепнеш постой, нічого не бойся, я з тобою. Сотрені звіздою, ти одно открой. Отримали масу задоволення від ваших виступів. Я вам дуже вдячний, що пісня про Волинь прозвучала на стройовому плацу мого рідного військово-морського училища, яке я закінчував в 79-му році. От, що цю пісню послухав міністр оборони, що йому все це дуже сподобалось. І зараз готується подяка для обласного керівництва, для міста, мера Романюка, от нами поважаємо всіх людей, які долучилися, допомогли матеріально і фінансово в цьому плані щодо приїзду вашого тут і вашого виступу. Вибачте, будь ласка, за ті тимчасові якісь незручності, які ви отримали. От, ну, може, хлопці отримали задоволення, що побували в казармі. Я не думаю, що це жінки наших керівників отримали задоволення, перебуваючи в цій казармі. Ну, вибачте, що маємо, те маємо на сьогоднішній день. Я особисто буду старатися, щоб наша з вами дружба продовжилася. Будемо розробляти вже на слідуючий рік з перспективою. З Володимиром Івановичем, Валентином Кириличем будемо розробляти якусь програму, будемо готувати студійні записи і на початку року будемо виставляти нас на вас, тобто вас, виставляти на участь в виступах, конкурсах по санаторіях наших кримських, пансіонатах, ну і участь, можливо, в якийсь фестиваль організуємо козацької пісні міжнародний. Будемо старатися. Так що ви, будь ласка, свій талант, який маєте, ви його культивуйте. Слухайте дуже уважно, мені сподобалась наука Володимира Івановича. Самому хочеться вже заспівати, хоча я в музичній школі в Рожищенській не хотів ходити на хор. От. Я туди не ходив, я швидко сідав на велосипед і крутив педалі, тренувався. От. Думав, що стану олімпійським чемпіоном з велоспорту. От. Ну, ми в дитинстві так от. Те, що ви робите, це не просто велика справа, це Божа справа. Тому що народним співом, народним
звуком народної пісні ви відроджуєте в людині в душі огонь животворящий, Богом зароджений. І це для вас, на все ваше життя повинно бути основною вашою задачею, я так вважаю. Все. Дякую. Значить, зараз ти зараз Іван Петрович, ми вже розпочали таку проголосу перед вами і перед нашими артистами. То головна наша ціль була волинян допомогти робити Крим українським. А цьому якраз спонукає тобто праця Івана Федоровича Фролова. І безперечно. Я так оцінюю, не зважаючи на труднощі, на якісь негаразди, побутові там інші, але те завдання, яке ми ставили, і це скаже Володимир Іванович Штихалюк, що ми його досягли. Безперечно, в нас ще багато праці, і хотілося, щоб наш колектив кріп і так своєю дружбою один за всіх і всі за одного. І зростав мистецький рівень. Володимир Іванович, тепер ваша черга вже. Так. Групі Козаченків і групі Січ'я дуже вам велике спасибі за те, що ви так віддано, так уважно, так старанно стараєтеся показати наш репертуар, який базується на козацьких, стрілецьких і УПА піснях. Я хочу сказати, що це був перший прорив наших двох колективів і був успішний він. Тому що ми показали дійсно, що ми зможемо в дальнішому працювати. Тобто наш колектив має перспективу. Думаю, що з допомогою Івана Федоровича він нам тому, бачите, сприяє і бачу, він загорівся. Недарма він з Волині, і ту пісню він любить. І думаю, що ми разом спільними силами покажемо свій рівень. Наш рівень мусить бути тільки мистецький. Удосконалення немає меж. І працювати треба дуже багато, щоб нам показати свій рівень в майбутньому і стати не тільки лауреатами, а навіть і займати призові місця. Дякую вам всім. Хай щастить вам усім здоров'я і в усьому, що потребує людина. І вам дякую. Зараз, не зараз, так впродовж нашого сьогодні того часу, що ви тут, може, ще під'їде депутат наш, то може, ще заспіваємо на прощання пісню про Волинь. Так. Одною з найважливіших завдань, яке зараз стоїть перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим, перед урядом автономії, це налагодження горизонтальних зв'язків з регіонами України. Ми в рамках конституційних повноважень Верховної Ради і Криму ми маємо таке право і така робота проводиться. І дуже добре, що сьогодні ми зустрічаємось і працюємо з делегацією від Волині, нашої рідної Волині. У нас є Волинське братство наше, яким ми дуже пишаємося, і це дуже вдала і дуже цікава річ. І те, що зараз робиться по налагодженню таких культурних зв'язків між Кримом і Волинью, це буде на користь і Криму, і Волині, і на користь всій державі. Тому що ми живемо в єдиній державі, і для нас дуже важливо, щоб була єдина держава, і ми всі були гордилися нашою Україною. І ми і в рамках і повноважень, і в рамках роботи Волинського братства ми це робимо і відчуваємо, що є дуже, дуже добрі вже результати. Назвіть свою фамілію. Фікс Єфім Зісєвич, депутат Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
народився в місті Ковелі. А ще раз, і ще раз прізвище. Фікс. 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 Так. Психолог і таке. Муляр. Муляр. Ми приїжджаємо. Атаман. Гетьман. Цікавий кончений. Приїжджає, я в Копусі стою, приїжджає туди, значить, це. І я стою на кліці, і він спускається з камером корпусу. Виходить, а кнопку все каже, о, це наш депутатний конгрес, Ну, я насамперед хочу подякувати землякам нашим рідним волинським за те, що вже своїм приїздом сюди частинку моєї малої батьківщини сюди принесли. Я її відчув. Я цей дух волинський, цю говірку нашу, ці очі, вони ж у нас, волинян, трохи інші, ніж тут, бо тут чорнявих більше, ніж нас на Волині, мабуть. От. Спасибі, просто відчуваєш, що ти справді не один, і що оте наше волинське, кримське братство, земляцтво, яке нам дуже допомагає останнім часом, що воно не обмежується тільки колом тим волинським, що тут, в Криму. Що це коло дійсно велике, широке, потужне, всесвітнє навіть, можна сказати. І що коли ми гуртом, то, мабуть, переживемо ті негаразди, які от кілька тижнів тому знову чомусь навалилися на нашу багатостраждальну світлицю українську. От. Я вже розказував вам, і показував, і в світлиці було надруковано повідомлення про те, що нам знову заблокували доступ до редакції. Приходимо одного разу на роботу, та два тижні тому, приходимо на роботу, двері опечатані. В чому справа? З'ясовується, що там десь не встигли проплатити за оренду, не встигли переукласти угоду. І не вирішується питання дипломатично, не вирішується цивілізовано, а просто отак от блокується випуск газети, державної газети, тому що одним із співзасновників Кримської світлиці є Міністерство культури України. Це дикунство, я вважаю, і з цим треба, зрештою, у нас не тільки цього дикунства в останні роки в державі, на жаль, вистачає. Нам що мало подій отих в Миколаївці, що зараз люди змушені захищати себе і штурмувати відділки міліцейські. І не тільки цього. Тобто, якщо цьому чогось не протиставити, то, я не знаю, знову хоч в Криївки повертайся, даруйте на слові. От. Тому гуртом, миром треба просто постати проти цього і наводити порядок в державі. Бо що таке заблокувати випуск єдиної української державницької просвітницької газети в Криму? Ну це ж не просто, що там тим кільком людям, тому півдесятку працівників, журналістів не дати можливості заробити шматок хліба. Справа ж не в цьому. Справа, напевне, в тому, що просто намагаються затулити рота українській громаді, українській культурі, українському слову, створити проблеми, які знову замість того, щоб поширювати це слово, щоб нести його до людей, щоб відроджувати духовність нашу. А в Криму це не початий край роботи. Замість цього ми зараз змушені бігати, оце писати листи, звертатися десь до кабінетів високих, доказувати, що ми тут потрібні, що це незамінима газета, що дитинка, ось вона тільки слово те вперше в перших класах в Криму почула і хоче щось написати, і якийсь віршик вона стулила, отой український, чи написала про вчительку свою. І ось наше джерельце, додаточок невеличкий український, дитячий у світлиці. Ось там можна спробувати це слово, можна відчути його. І може з цих діточок в майбутньому теж і журналісти, і письменники, і поети, митці виростуть з них. А цієї можливості нема, ця можливість блокується. Куди з цим іти? Куди його нести?
значить, цього не треба, значить, хахли вперед куди? В землю рогом впертися, ще землю ще поки не відібрали, ще право ніби маємо трудитися, але вище носа не підіймай, про культуру не думай, про небо не думай, про вічне не думай, про душу не думай, знову в рабство виходить. Ні, спочатку було слово, і слово ти Бог, і слово ти духовність наша, культура, мистецтво, вишиванка наша, пісня наша. Тому за слово треба боротися. І я дуже вдячний нашим побратимам Вилицьким, які приїхали сюди до Криму, привезли сюди це слово, цю пісню. І нас морально теж підтримали, тому що то хай як жарт прозвучало, що як підемо усім хором та станемо десь там перед кабінетами представницькими тут біля цієї влади, та як виріжемо пісню, та як будемо співати до тих пір, тож міліція ж не буде за пісню арештовувати, певно, та будемо співати до тих пір, поки не наведете порядок. Можна і вулицю перекрити, можна і барикаду поставити, а можна так от стати і співати. І люди будуть ходити і думати, що ж воно таке відбувається. А відбувається те, що блокується робота єдиної української державницької просвітницької газети. Дикунство, інших слів немає. І нехай влада мені вибачить, кримська зокрема, там є багато хороших, порядних людей. Зокрема, представник президента України в Криму Віктор Тарасович Плакіда, як тільки почув про те, що опечатані двері, я йому негайно зателефонував, каже, момент, кілька дзвінків, будемо розбиратися. І дійсно, через кілька годин нас допустили до роботи. Тобто є нормальні, пристойні, цивілізовані люди. Хай їх там буде більше. І хай вони не забувають про те, що зі слова все починається. З духовності. Тому що дикуни просто без слова, без пісні, без культури, без мистецтва, без історії, просто дикуни заполонять цю територію і та просто пожируть одне одного, вибачте на слово. От таке я хотів би сказати слово подячне нашим побратимам. Ну, воно буде і частково в газеті висловлене. Ось уже підготовлений матеріал з першої сторінки, починаючи про ці гастролі такі волинсько-кримські. Розповідь про те, як наші співаки волинські виступали і тут в Сімферополі, трошки для нас дали невеличкий концерт, і в Севастополі для наших моряків співали. Ну, а в мене звернення і через газету, і моє словесне. Земляки волинські, побратими, що більше буде нас, то більше нас буде чути. Що більшим буде наш хор, то потужнішою буде наша пісня. Що більший буде тираж у таких газет, як «Кримська світлиця», вона не одна така, напевно, в Україні. Багато є газет, які не ганяються за якоюсь жовтухою, чорнухою, а думають про вічне і стараються сіяти це розумне, добре, вічне в душі людей. Прошу вас, підтримайте, хто перед платою, хто може своїми роздумами, хтось може розповісти про свою долю непросту волинську, хтось може розповісти про те, як дідусі чи батьки, може, навіть колись захищали свій край від навали, від окупантів, чи то коричнева була чума чорна фашистська, чи то була комуна більшовицька, московська. Не треба цього зараз ховати, треба про це доносити правду людям. І світлиця, як може, старається це робити. У нас багато друкується матеріалів, за які нас тут, в Криму, ну просто бандерівською газетою називають. Ну вони ж не розуміють, що бандерівський – це комплімент. Спасибі вам, але просто треба людям, в Криму особливо, доносити ну, справжню історію, тому що не знають її тут, в Криму. І даруйте, але крім «Кримської світлиці», ну немає жодної більше іншої газети, яка би тут, в Криму, цю правду історичну сіяла між людей. Тому прошу вас, підтримайте, хто чим може, хто словом, хто передплатою, хто піснею ось так.
І пам'ятайте, що поки є в Криму світлиця, кримська, українська, волинська, то всі, хто сюди до Криму приїжджають, тут знайдуть ось і дах над головою, і рідне слово почують, і пораду може якусь. Ну, це як, я не знаю, ми себе тут називаємо постійними представниками українського слова, культури і духовності в Криму. Ви тут знайдете побратимів. Це наша рідна територія, і треба за неї боротися. І давайте боротися разом. Тоді щось у нас вийде. Дякую вам. До речі, щире вітання від Євгена Хатимчука, ви знаєте. Та знаю, це ж мій односельчанин. Да, і побувавши тут, він трошки став на ноги. І буду просити, щоб він вам допомагав. Хоч передплатою. Хоч інформацію, хоч десь значить, розповісти. Інформацію, значить, так. Да. Обов'язково. Ми один одного дуже добре знаємо, вже на протязі років. Я йому говорив, що ми їдемо в Крим і будемо в редакції «Кримська світлиця», передавав вітання. Ну, а побувавши тут, я йому скажу, що нам потрібно, щоб Крим був європейський. Так. Щоб в Криму тут хороші люди, але це не їх біда. Біда в тому, що вони мають мало інформації, що вони не знають історії як і Криму, так і України. Так. А це ми повинні їм толерантно, розумно розповідати. Тоді вони будуть знати, хто такий Бандера, хто такий Шухевич, хто такий Бульба Боровець і інші наші герої. Важко це праця, але ми бажаємо вам не падати духом. Ні, оце саме головне. Ну, а підтримку обов'язково. Нам шкода, що ми з представником президента не мали тут спілкування, і він не чув нас. Але ми на вашій стороні. Зберемо по гривні, по десятки на квиток, але приїде. Я думаю, що Володимир Іванович підтримає це питання, щоб тримати нам, захищати Кримську світлицю, бо це єдиний дійсно такий друкований орган, і не тільки друкований орган, тому що я відчуваю, що ви тут і багато виступаєте, і є співпраця з Волинію, Юрій Савка, і Віра Роїх, і так. У мене рубрика тут така ось в газеті «Духовні мости». Да, під цією рубрикою і матеріал цей вийшов, ну і це якби символ того, що… Єдине, може, міцності духа і терпіння, і все буде. Та ви знаєте, якби цього не було, то це ж світлицю не вперше вже тероризують. Атакують, так. Якби цього не було, і якби не було підтримки серед людей, то знищили, звичайно. Тому що це як кістка в горлі, в цьому середовищі особливо. Та чого гріха таїти, що Крим хіба такий вже особливий регіон, а в інших регіонах, що дуже, ну може хіба в галицьких. От. Якщо Крим буде європейський, то будуть їхати в Крим, так. А не в Турцію, Канари. Ну, над цим ще нам треба добре попрацювати. Да. Ну, ще раз, соціальна сфера потрібна, щоб піднялася на належний рівень. Ну, це треба, щоб просто гроші і бюджетні, зокрема, і бізнесові, йшли не туди, де вони осідають потім на якихось рахунках в офшорах, а щоб вони йшли і працювали тут. Ви знаєте, так, тільки коротко поспілкувавшись з тими структурами, відчувається, що тут дуже багато відкат. Розумієте, якби це пішло в бюджет, то і ми були б інші, і Крим безперечно. Крим – це Колондайк, це золоте дно, дійсно, туристичне, літнє. Скільки податківці зараз? Та це постійно було, за всяких лад. Севастополь, ніби так і нормально, да? А соціальна сфера – нуль. Навіть прийшли вчора на пляж,
і там вітер, звідти там брудно, і, вибачте за слово, песик там плаває. І там прибирає, кажу, найдіть лопату, будь ласка, я його звідти, що ви виберете? Кажу, да, виберу. Він побачив таку мою сміливість і зразу приніс мішок і вибрали ми зразу. Ой, Боже, тобто байдужість така до всього. Як туди, хто туди піде відпочивати, коли там, ну, а в цілому можна, є на чим працювати. Ми в редакції. Треба просто наводити порядок всім разом. Так, так. Так. Я Іван Фролов, голова Кримського республіканського осередку Міжнародного громадського об'єднання «Волинське братство». З такою незвичною фамілією для Волині, я волиняка, народився в Ружищенському районі, а потім подорожував за наказами військової служби і ось зупинився в Сімферополі в Криму. У 2010 році ми зареєстрували і відтоді почали офіційно представляти тут інтереси волинських людей, вихідців з Волині, волинян, які живуть в Криму, і по мірі можливості захищати їх. Чому, що мене сподвигло на таку працю? Я глибоко впевнений, що відродження України дійсно розпочнеться з Волині. Той запас духовний і енергетичний, який має люд, живучий на землі волхвів, я Волинь називаю волхвинь, він вже зараз має дати можливість людям відродити в душі огонь животворящий. Та доброта, яка криється в наших людей, вона обов'язково посіється і взойде сторицею любові, терпіння, взаєморозуміння між людьми. Навіть одного разу я почув чи прочитав в інтернеті, що чаша Грааля знаходиться захована на Волині. І я вірю в це, тому що чаша Грааля – це не посуд. Чаша Грааля – це, можливо, навіть та пісня, яка поведе за собою народ на відродження духовності і на відродження Божого завдання, яке поставлено перед нами людьми, слав'янами, людьми білої раси, ну і людьми всіми живущими на землі. Я дуже вдячний долі, що одного вечора вона мене звела от з Валентином Кириловичем Добрянським, який запропонував і такий могутній колектив на сьогодні, розпочинаючи свою діяльність як ансамбль козацької пісні «Січ». А ще мені більше до душі припали молоді козаченьки, які несуть людям сьогодні захмареним матеріальними негараздами, вони несуть людям духовні ліки. Ці ліки мають набагато важливіше на сьогоднішній день від того аспірину чи амідопірину, який ми можемо купити в аптеці. Я прошу всіх земляків, прошу керівництво області, які є патріотами Волині. Я знаю людей цих і я кажу від чистого серця, що сьогодні на чолі Волині стоять люди, які здатні повести народ до відродження, до об'єднання. І ось переді мною, тут через редакцію ми, ну не ми, а редакція реалізує деякі книги. І мені хочеться звернути увагу керівників, які сьогодні беруть на себе таку сміливість вести за собою народ, що вони мають обов'язково на столі своєму мають мати книжку «Спогади Бульби Боровця. Армія без держави». Я ніколи не думав в житті, що я буду читати книжку керівника і організатора Української повстанської армії. Армії, яка
свого часу пустила під откіс поїздів з майном фашистським більше, аніж партизанські загони Медведєва і же з ним. О. Армія, яка боролася і з фашизмом, декілька днів навіть щепетівку тримала. Армія, яка була дійсно охоронцем і захисником українців, і не тільки українців, а й поляків, і євреїв, проживаючих на Україні в той час, в роки Великої Вітчизняної війни. І ось, на що я хочу звернути увагу. Партизанський рух 41-45 років показав, що будь-яка партія з хворою концепцією хлоп'ячого бонапартизму неодмінно приносить лише диверсію і шкоду визвольному рухові. Сьогодні в нас дві таких партії, які хочуть розколоти, розламати Україну на пів-пів. Це партія і Свободи, яка в дійсності є протиборцем, богоборцем, а не за Бога вони йдуть, і партія регіоналів. І ось Олександра Олеся, який в 17-20-х роках написав такі вірші, я і хочу закінчити своє інтерв'ю. Що нам лишилося тепер? В сльозах стояти на колінах, тужити, битись на руїнах, на трупах наших мрій химер? Ні, ні, о ні, дзвонити в дзвін, усіх, хто є живий, скликати, знов храм наново будувати, на диво подив всіх країн. Тут додати вже нема що. Я дуже радий, що недавно в Криму висадився такий гарний десант козаків. Один десант називається, вокальний ансамбль називається «Січ», а другий – «Козаченьки». Ми дуже раді, що в Криму вони дали декілька концертів, і концерти пройшли з великим успіхом. Але то сьогоднішній десант, а от перші десантники, скажу так, були, це в особі мене були в свій час в Криму. Як я сюди попав? Скажу так. В 1973 році, після закінчення Київської консерваторії, мене запросила народна артистка України Лідія Дем'янівна Чернишова для того, щоб створити ансамбль «Таврія», державний вокально-хореографічний ансамбль «Таврія». І з того часу я приїхав сюди, закріпився, були гастрольні поїздки, було все. І з часом помінялось місце роботи на Кримську державну філармонію, і вже майже 20 років я працюю директором Кримського академічного українського музичного театру. Театр дуже цікавий, театр самобутній наш, і сьогодні в театрі здійснюються постановки, я впевнений, що ні в одному театрі України такої репертуарної афіші, як в нашому театрі, немає. Тому що в нас ідуть українські вистави, класична вся музична комедія, всі вистави, це починається «Наталка Полтавка», «Запорожець за Дунаєм», «Майська ніч», «Сорочинський ярмарок за двома зайцями» і так далі. А також вся класика, опереточна класика, західноєвропейська класика іде теж, всі класичні оперети. Також в театрі йдуть мюзикли, в театрі йдуть рок-опери, в театрі йдуть балетні вистави, такі як «Дон Кіхот», «Ромео і Джульєта», «Бахчисарайський фонтан», «Баришня і хуліган» Шостаковича. Ну, досить поширений. Де балетів, 9 балетів іде сьогодні в театрі і 3 балетні програми. Також йдуть драматичні вистави, досить цікаві. Ну, цікаві такі, як «Винниченка брехня», наприклад, вистава йде. Анатолія Крима, декілька вистав Анатолія Крима драматичних йдуть в нас. Також цікаві йдуть симфонічні програми у нас. У нас 8 симфонічних програм, створених за останні 2 роки. Тому репертуарна афіша нашого театру настільки яскрава, що вона до кожного глядача має свою дорогу. Будь ласка, запрошуємо в наш український музичний, академічний український театр. Дуже будемо раді бачити вас.
Такі зустрічі, які відбуваються, поїздки, які бувають, приїжджають до нас з Волині, з Черкас, з Закарпаття. Це дуже цікаво. Я думаю, що і кримчани недавно в газетах вичитував про те, що кримська делегація молоді була на Західній Україні, була в Києві, була в Житомирській області. Обмін культурними надбаннями Крима, культурними надбаннями Волині, ми повинні обмінюватися. Це дуже цікаво. І якщо цього не буде, то ми в нашому, як кажуть, в своєму осередку, якщо ми тільки будемо знати про кримське, чи вони будуть знати про волинське, це не цікаво буде. Сьогодні йде цікаве життя, тому що той обмін, який складається між областями, між Кримською республікою, Кримською автономною республікою і тими областями, які сьогодні у нас на Україні, він дуже чудовий. І нехай буде підтримка держави на ці поїздки, нехай буде підтримка спонсорів, меценатів. Це дуже цікаво, яскраво сьогодні. І дай Боже, щоб на теренах Криму побільше було таких делегацій, які сьогодні приїхали у нас в Волині.